Здравствуйте. Здравствуйте. Слава. Что? Инспектор. 000774. Ваша маска где? Мы же не в помещении с вами. Вы я со мной? Оденьте, конечно же. Конечно. В помещении, так что никого у нас, не у нас... На улице ходить в маске. Вы все сказали? Оденьте маску. У нас расстояние с вами меньше, чем метр даже. Помещение. Какая разница? У нас расстояние. Расстояние у нас меньше метра. Так, давайте не будем спорить. Вы должны быть в маске. Да. Остановили вас в нарушении пункта 11.2, 11.5 правил дорожного движения. Во-первых, вы двигались в крайне левой полосе. От вас требуется предъявить водительское удостоверение в связи с регистрацией транспортного средства, пожалуйста. Удостоверение, пожалуйста, предъявите свое. Галич Сергій Олександрович, поліцейський, управління патрульної поліції Дніпропетровської області. Дійсне до 19.11.2023 року. Видане 19.11.19 ДН 020587. Спеціальний жетон 307743. Хорошо, Сергій Олександрович, а ви скажіть, а в крайній лівій полосі запрещено двигатися? Есть определенные пункты правил дорожного движения, которые обозначены в разделе 11. Да. Там указано, то есть не запрещено. Там указан определенный перечень пунктов, в каких случаях да. Необходимо уже занимать крайнюю левую. Хорошо. Полосу. То есть не запрещено двигаться, правильно я понял? Там указано четко, где водитель должен двигаться. Ну, указано, но не запрещено. К правому краю проезжей части. Не запрещено двигаться? Не разрешено. Что-что? Ну, не разрешено. То есть, подождите. Запрещено двигаться да. В левой полосе? Да. Если правая свободная, то в таком случае да. Хорошо. То есть в левой полосе двигаться не запрещено. Правильно я вас понял? Я только что сказал, что значит, если правая свободная, то правая. Значит, не запрещено. Я, значит, не нарушил правила дорожного движения, поскольку правила дорожного движения не запрещают, по вашим словам, двигаться в крайней левой полосе. Вы со мной согласны? Слова инспектора услышали? Нет, я не услышал. Я с вами общаюсь. Я не знаю, что это за человек стоит рядом с вами. Я вам продублирую. Ваше дорожное движение обязует водителя двигаться как можно ближе к правому краю. Я не спорю, конечно. Конечно, обязуют. И что дальше? В левой полосе запрещено двигаться? Да. Вы уверены, что в левой полосе запрещено право, двигаться? Право дорожного движения, четкое обозначение. Инспектор, я вам подскажу, если вы не знаете, с какой полосы осуществляется поворот налево. Для этого в какой полосе, в какой полосе осуществляется опережение в случае наличия двух полос в одном направлении? Других транспортных средств не было. В какой полосе осуществляется движение... В случае наличия двух полос в одном направлении, если правая полоса занята. Я вам три варианта назвал, инспектор. Как могут правила... Инспектор, как может, вы говорите, запрещено, если я вам уже назвал три пункта, которые разрешают движение в левой полосе? Правильно. Выберите себе один из этих. Для вас не подходит. Подходит. Каждый из них. Правая полоса была занята при движении. Ну, отлично, что у вас камеры есть. Правая полоса была занята, и я заблаговременно подготовился для поворота налево. В правилах дорожного движения указано, что водитель должен заблаговременно подготовиться к повороту налево, заняв соответствующую полосу. Я выполнил правила дорожного движения. Какие? Поворотник включить. Поворот, телефон инспектор, я вам подскажу, что поворот можно показывать не только поворотником, как вы выражаетесь. Рукой, да? Да, в том числе. Такая, это же нужно телефон от ушка убрать, чтобы рукой показать. Я не знаю, о чем вы говорите. Скорость, как вы с какой скоростью я двигался? Я не знаю, не зафиксировано. Ну, вам не понравилась моя скорость, с которой я двигался? Я вам назвал, за что вас остановили. Ну, вы мне назвали очень много всего, я опроверг ваши предположения. И советую вам все-таки не вводить в заблуждение водителей и не говорить, что в левой полосе движение запрещено, поскольку это неправда. Просто нужно выполнять требования правил дорожного движения. Я полностью выполняю правила дорожного движения. Я вам назвал даже вот исключительно перечень всего, что я выполняю в данной ситуации. Водительское будете показать?
По какой причине вам обязан показывать водительское удостоверение? Сейчас у нас дата 16.07.2020 год, время у нас 14.35. Будет начато рассмотрение дела по части 2 статьи 102 Кодекса Украины об административных правонарушениях об нарушении пункта 11.2, 11.5 правил дорожного движения. Сейчас будет сессия видеофиксации, стало статьей 40 закона Украины основания. В рамках рассмотрения дела вы, как человек, который привлекается к административной ответственности, должны предоставить на требование сотрудника полиции перечень документов, которые указаны в пункте 2.1. А вы меня привлекаете, вы сказали, что я привлекаюсь к административной ответственности. Но вы правильно, вы должны рассмотреть дело и по результатам рассмотрения дела вынести то или иное свое решение, правильно? По результатам рассмотрения дела в отношении непонятно кого? Что значит? Мы еще до этого дойдем. Подождите, я вас тоже не знаю. Я тоже не знаю, имеете ли вы право носить оружие и что? Ну, я вам показал удостоверение. Удостоверение показали, а разрешение на оружие не показали. Это не имеет никакого отношения к делу. Смотрите, вы не начав рассмотрение дела, уже сказали, что я привлекаюсь к административной ответственности. Я вбачаю в ваших діях упередження відношення до мене як до водія. Тому ви не можете розглядати адмінсправу, яку оголосили, оскільки не почавши розгляд справи, ви вже не заслухавши пояснення, ви вже зробили якісь висновки, упереджені, на мій погляд, щодо того, винуватий я в якомусь порушенні або не винуватий. Або якщо винуватий, то при яких обставинах це відбувалося? Ви погоджуєтесь зі мною? Я вам сказав, що почати розгляд справи, ви в свою вимогу, в свою чергу повинні виконати вимоги пункту правил 2.1, а також 2.4. Угу. В ході розгляду справи ми вже будемо долучати до справи ваші пояснення, заяви та клопотання. Угу. Ну починайте розгляд справи. Я вам сказав, розгляд справи почати. Від вас необхідне посвідчення в'язку з досвідом про реєстрацію транспортного засобу. Угу. Оскільки, можливо, у вас немає вище вказаних документів, то необхідно буде справу розглядати вже за іншими статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Можливо, так. Да. Все можливо. Що ви від мене хочете? Посвідчення водія відповідної категорії, а також свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Угу. А де ваші ці от? Хто? Ну, ви ж постанову, давайте будемо складати постанову так, або, або протокол. Ну, так треба ж внести дані, так, а потім уже по результатам розгляду справи будемо вирішувати міру покарання, яку заслуговує водій, який керував транспортним засобом, і зафіксований у вас на фото або відеофіксації. Це є обов'язковим, де це ви таке прочитали, що є обов'язковим внесення даних. А як, а на кого? Розгляд справи, там так, ага. Перелік певних пунктів і внесення даних, там, рішення, це вже після розгляду справи складається постанова. Ви хто? Це не протокол. Ви хто? Який ведеться. Ви хто? Я питання задаю, ви хто? А так не видно. Ви можете відповісти на питання, хто ви? Можна, це стосується. 00, звичайно стосується, все стосується. Так що, є у вас посвідчення? Звичайно, що є. А як ви думаєте, я їжу? Без посвідчення водія чи що? Що ви кажете? Ви ж вже подивилися по базі, що все є. Ну, по базі неможливо визначити наявність посвідчення водія. Я не знаю, хто ви. Я не знаю, хто ви. А ось особа... Так я вам показав. Особа без маски в формі, яка схожа на поліцейську, з предметом, який схожий на зброю, відмовляється сказати, хто вона. Знаходиться. Ви спитали, хто я. Ви ж не сказали, як мене звуть. Ви не попросили поштового посвідчення. Я питав, хто я. Ну так, людина, а ви. Я громадянин України. Не... Вам ви людина і громадянин України, так, коли знаходитесь не на службі. Задавайте коректно питання, я вам на них. А ви не розумієте питання, хто я ви? Розумію. Не розумієте? Ви відповіли на питання, хто ви? Ну я би відповів, якби мені... А ви що? Ви що, десь по поняттям розговорюєте? Или що? По жизні хто? Или що? Ну я вас питав, хто ви? То
це некоректне питання. А яке коректне питання? Ну, я вам в чому некоректність? Сказати, хто я? Я людина, громадянин України. В чому некоректність питання, хто ви? Тому, це вас образило якось? Що ви саме хочете від мене почути? Ви зараз виконуєте функції, які на вас поклала держава, ну, так? От, то ну, ким ви зараз являєтесь? Що? Ким ви зараз являєтесь? На службі, під час служби, ким ви являєтесь? Що ви саме хочете від мене почути, скажіть? Я хочу почути, хто ви в цьому процесі. В цьому процесі? Так. Ніхто, я не приймаю участі в розгляді справи. Ну, будь ласка, тоді не заважайте. А я вам не заважаю. Ну, ви до мене звертаєтесь, ви мене відволікаєте я і заважаєте. Я вам кажу, що ви не праві і кажете нісенітниці. Так, нісенітниці кажете ви. Покажіть, будь ласка, своє службове посвідчення. Будь ласка, дивіться. Давайте. Заберіть, будь ласка, камеру, не хочу, щоб її знімали. Геращенко сказав вам, що на камеру можна все показувати. Ну, Калінін Сергій Михайлович, поліцейське управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Дійсне до 10.01.2022. ДНП 01-2464. Сергій Михайлович, так. Ким ви будете в даному процесі? І чому ви без маски знаходитесь? Ви... Тому що я знаходжусь на вулиці, ви і зобов'язаний знаходитися в масці. Ви знаходитесь на відстані менше 1 метра до мене. Я не хочу, щоб ви... Ви до мене звернулись? Ви підійшли, ви я до вас не звертався. Я вам надав своє службове посвідчення. Якщо я вам його показував, вам було б зручно? Ви підійшли до мого автомобіля. Вам було б зручно? Мені, в принципі, зручно, але ви створюєте аварійну ситуацію, тому що ви знаходитесь на проїзній частині без нагальної необхідності. Ну і що, у мене також є світловитражаючий жилет. Це мені дає право ходити по проїзній частині без службової необхідності? Ви зараз взагалі пішли не в те русло. Ну так ви ж туди ви ведете не в те русло. Тому що зараз... Я за вас переживаю, розумієте, тому що я вложив в вас 100 тисяч гривень, я не хочу, щоб ці 100 тисяч гривень фура переїхала, розумієте? Я являюсь платником податків. Інспектор, я являюсь, якщо ви не розумієте в системі формування державного бюджету, то я вам скажу. Я не хочу слухати про ваші... Хто ви в даному процесі, інспектор, ще раз, повернемось. Так ви ж мене називаєте інспектор і запитуєте мене, хто я в даному процесі. Ну так, інспектор це що? Це що, якась роль... Я інспектор в даному процесі. Інспектор в даному процесі? Яке ви відношення маєте до даного? Ви розглядаєте справу? Ви свідок, ви постраждали, ви розглядаєте справу. Хто ви? Я приймаю участь також. Як? Своїм колегам, це мій напарник. Ну, я дуже за вас радий. У вас є ще напарники. Скажіть, будь ласка, чиє прізвище буде вписано в матеріалах справи? А ми побачимо. Ну, от давайте я з тією особою буду спілкуватись, добре? Вона одна. Вона одна. Ви мене навчаєте, як я маю. Я вас не навчаю. Обов'язки стояти чи не стояти на проїзній частині і стверджувати. Я вам рекомендую. Я вам рекомендую. Ваше навчання. 100 тисяч гривень, я вам скажу. І все, що на мені зараз, так. Можливо, за державний кошт куплений оцей пістолет. Напишіть скаргу. Він не коштує. В управління патрульної поліції. Напишіть самі. Або в обласну. Я просто скаргу напишіть. Якщо казали таких. Якщо вас не влаштовує служба державна в патрульній поліції, пишіть заяву, ідіть працюйте вчителем, бізнесменом, фермером, ким завгодно. У якості виконавця монологів, стендапера чи ще хто. Реалізував, ви помиляєтесь. У нас немає діалогу, ви просто у нас театр одного актера. Ну, я ще квитки. Ви купили квитки, інспектор? Я вам пропоную вийти з автомобіля і піти далі пішки. Як вам? А що ви ще пропонуєте? Ну так і ви мені нічого не пропонуєте. Добре? А що я маю вам пропонувати? Але ви мені вже пропонуєте змінити професію. Я вам кажу, якщо вас не влаштовує по житті ваша професія і робота. Ваша професія не влаштовує. Якщо вас не влаштовує, влада розводить руками, а ви бідкаєтесь, що вам тільки пістолет я купили вам і дали. Я вам не влада
проти ваші 100 тисяч, які ви вклали. А при чому тут театр одного актора і діть пішки? А тому, що ви не чуєте мене. Я вас чую. Ви кажете, що вам купили пістолет, а я кажу, якщо вам щось не подобається на вашій службі, роботі, ви можете її змінити. Ви ж не в рабстві. Ви ж не в рабстві. Я відповідь на ваше твердження, те, що ви кажете, що ви платите я, 100 тисяч. Дивіться, я оперую, я не сказав, що я плачу налоги в 100 тисяч, я кажу, що ви я... Ви сказали особисто, придивіться відео, ага, що плавили мене 100 тисяч гривень. Так, я в особі платника податків вклав кожного поліцейського більше 100 тисяч гривень. Я оперую зараз офіційною інформацією. Якщо ті 100 тисяч гривень... Так, ага. Якщо ці 100 тисяч гривень не дійшли до вас в якості форми і так далі, то, в принципі, можете змінити вид діяльності своєї. До чого податки до нашої розмови з вами? У вас є посвідчення водія? Звичайно, звичайно. Ну, звичайно, якщо буде на то підстава, звичайно, покажу. Ви тільки що казали, що коли ви звертаєтеся, що коли до вас звертаються, то ви показуєте там фотографії. Я такого не казав. Я силочку на відео вам кину, передивитесь, я такого не казав. На кого нам треба? Ну, не треба, то не треба. На даному етапі нам не... Ви бачите, ваше посвідчення водія, також свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Що я вам назвав з самого початку. Так, на підставі чого? На підставі вище вказаного, ну, я вам вже називав, на підставі таких законодавчих актів вас було зупинено на даній ділянці дороги. Угу. Законодавчих актів? Інспектор, ви розумієте, що таке законодавчий акт? А закон України про національну поліцію, це не законодавчий акт? Ну, а ви правила думаєте... Правила руху, це що? Чи а ви думаєте, що і правила, і закони, і постанови, це все законодавчі акти? Інспектор, розберіться в термінології. Це таке, скажіть, будь ласка. Я не буду вам проводити навчання, вам держава. Вам держава за 100 тисяч гривень навчання провела, оділа вас, пістолет купила. Ви п'ять ми за старе з вами, так? Не за старе, це за нинішнє. За нинішнє. Ми не закривали. Така, ну, я не розумію. Ні, ви просто кажете, що я вас навчаю. Я кажу, я вас не навчаю, мені за це не платять. Навіщо ми взагалі про це розмовляємо? Я не знаю, навіщо ви зі мною про це розмовляєте. Ви ж самі починаєте. Ну, так, а ви можете не підтримувати мою розмову. Нам необхідно побачити. Маєте ви взагалі право звичайно. Таким транспортним засобом? Звичайно. Має? Звичайно маю. То, будь ласка, передайте посвідчення водія. На підставі чого? На підставі того, що зараз ведеться провадження за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І що воно каже? Порушення пунктів 11.2 та 11.5 прав дорожнього руху. Я вам це називав. Просто ви... Розмовляєте не зрозуміло за що, а чути. Фото-відеодокази у вас є. Будь ласка, давайте пройдемо на пост, приїдемо. А який, як ви кажете, законодавчий акт зобов'язує мене вийти? Вас зобов'язує пред'явити. Вас хтось вимагає вийти? Ви кажете... Ви бажаєте ознайомитися? Я вам пропоную. Ні. Там не так сказано. Ви помиляєтесь. В кодексі про адміністративне правопорушення вказано то, що ви... Можете складати, розглядати справу та складати адміністративні, скажімо так, акти, назвемо їх так, ви ж любите називати актами, на підставі фото-відеофіксації. А також, якщо ви в постанові перевернете її, та почитаєте, там вам шпаргалку написали в бумажному віді. Хто вам написали? В бумажному, ні, вам. Що водій має право знайомитись з усіма матеріалами справи. І ви повинні надати... Вам хтось відмовляє? Ні, ви не відмовляєте. Ви повинні надати мені ознайомлення... Повинні. Ви повинні надати мені для ознайомлення всі матеріали справи. У вас є можливість зараз? У нас зараз тут відбувається розгляд справи, по вашим словам. У вас є можливість надати мені всі матеріали справи для ознайомлення? Ви бажаєте фото-відеофіксації? Я бажаю ознайомитись з усіма матеріалами справи. Будь ласка, давайте пройдемо або проїдемо, як вам буде зручно. Ви маєте право, я вам цього праві не відмовляю. А де в КУПАПі сказано, що я маю кудись іти або їхати для того, щоб ознайомитись з матеріалами справи? Ні, там сказано... Я зобов'язаний нести вам
Там сказано чітко, що під час розгляду справи водій має право знайомитися. Я хочу реалізувати своє право. Ну так, будь ласка. Я хочу реалізувати своє право. Згідно кодексу. Ви не можете вийти з транспортного засобу чи як? В КУпАПі не сказано, чи можу я вийти, чи не можу вийти. В КУпАПі сказано, що водій має право знайомитись з усіма матеріалами справи. Будь ласка, надайте мені можливість скористатись цим правом зараз, тут, на місці розгляду справи. На місці розгляду справи. У нас розгляд справи тут чи в іншому місці. Якщо розгляд справи буде перенесений в інше місце, будемо знайомитись з матеріалами справи в іншому місці. Зараз у нас розгляд справи йде отут в тягарниках. Ну, там, де ви мене зупинили, там я зупинився з дотриманням правил дорожнього руху. Надайте мені, будь ласка, можливість ознайомитись з усіма матеріалами справи. Та, будь ласка, я ж кажу, давайте на посту. Де вони? Де вони? Всі матеріали? Ось там і матеріали справи. Де ось пост? Я не бачу поста. У нас розгляд справи де відбувається? На посту? Ні, у нас розгляд справи відбувається тут. Ну, от тут давайте. Дивитися. Тут давайте і ознайомимось з усіма матеріалами справи. Я так розумію, ви відмовляєтеся, правда? Ні, я не відмовляюсь. Не відмовляюсь. Вони в мене є, я не відмовляюсь. Хочу, щоб була на то законна причина. Покажіть, будь ласка, посвідчення водія. Та що ви просите, наче там на базарі скидку? Ми ж не на базарі, так? Ну, надайте мені можливість ознайомитись з усіма матеріалами справи. Давайте. На місці розгляду справи. На місці розгляду справи, будь ласка. Матеріали розгляду. Розгляду справи 159 кілометр траси М-04. А пікет який? А? Який пікет? Що? Ви не знаєте, що таке пікет? Ні. Вона в автомагістраль буде їхати, спитайте в них, хай вони вам лекцію безплатно прочитають. Що таке пікет, так. Да. От є кілометр, а є пікет. Так що? Я можу вам... Я, відказую, ніяких... я можу вам за там... кілометр. $100 в час, обучення зробити. Я вам можу за 200. Що ви мені можете за 200 розказати? Елементарний лікбез. По чому, інспектор? Боже мій. А де ви навчалися? Я в Харківському національному університеті внутрішніх справ. І що там у вас? Прогуляли всі пари, прогуляли по праву? Уже пішли години, за які я вам надаю. Я не буду користувати. У вас неякісні послуги. Я не хочу за них платити гроші. У мене послуги якісніші, ніж у вас. Ну, то не вам судити, тому що якщо я пропоную свої послуги, і ви пропонуєте свої послуги, то ви не можете об'єктивно оцінювати, наскільки послуги ваші якісні, наскільки мої. Машина на підприємстві. Так що, є водій? Звичайно, є. Так покажіть. Для чого? Для чого? На підставі чого? В ході розгляду справи. Правильно все. Все правильно, так як воно ведеться. То, що ви подивились... 35 було розпочато розгляд. То, що ви подивились на... Ви зараз просто проїхали, стали тут. Я нічого не покажу, я не знаю. Я не казав, що я нічого не покажу. Здрасте. Я ж вам ще раз пропоную, я вам силочку скину, ви подивитесь відео. Я сказав, що звичайно я покажу. Ваша силка, ну нам зараз. Я кажу на майбутнє, що ви... Передивитесь відео, і там чітко буде сказано, що я не відмовляюсь вам нічого показати, то, що передбачається правилом дорожнього руху, кодексом про адміністративні правопорушення, але на то має бути законна причина. Ні, на то має бути законна причина. Відмовлятися, це сказати, я не дам. Так. Ні, як це нічого не робити? У нас проходить розгляд справи. Ви що, ви тільки навчаєте? Ні, я вас взагалі не навчаю. Ви можете відійти, я не хочу навіть з вами спілкуватися. От. А я з вами знав, як не хочу. Ну так і все, от ми все і вирішили. Ну, міняйте, якщо вам не подобається, міняйте. Да. Відробляйте. Все правильно, служіть на благо Родини і народу України, як в присязі було. І на моє благо в тому часі, так, все правильно ви розумієте, але чомусь не робите. Так, а це що ж не робите? Ні, так
розумієте, на те, щоб показати певні документи. Це зобов'язаннями поліцейського, своїх зобов'язань не виконують. Я виконую все. Звичайно. Я виключно. Яка просто хоче уникнути адміністративної відповідальності шляхом. Ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь і ви зараз робите якусь оцінку, а ви як посадова особа, давайте по черзі говорити, у нас може щось вийти. А так, розумієте, я кажу, ви перебиваєте, ви кажете, я перебиваю, і виходить, що ми один одного не чуємо. Я вас чую. Вот. І я вас чую прекрасно. Громадянин України, як ви казали, ви от все. Називайте мене особа номер один. Особа номер один? Так. Я не знаю. Особа номер один. Так. Особа номер один. Дивіться, відповідно до статті 252 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Я вибачаюсь, цей інспектор вже не приймає участі? Приймає, я що зараз. А ви? А ви що зараз? Я не хочу ваше пояснення. Мені не потрібні ваші пояснення. Я хочу... Ну, це ваша суб'єктивна оцінка, на яку ви на службі... Дивіться, на службі ви не маєте права робити оцінки. Адміністративні правопорушення. Оцінює докази посадова особа, розумієте? А не ви. Ви маєте право ознайомитись відповідно до 268 статті? Я хочу... Так, все. Хочу... Ніхто в цьому не відмовляє. Давайте, так, надайте мені можливість. Я надаю вам можливість. Давайте, на місці розгляду справи. На місці розгляду справи. Давайте, так. На місці розгляду справи. 259 кілометр, трасу 28. Хорошо. Ніхто ж нікого не... Надайте, будь ласка, мені можливість ознайомитись з матеріалами справи. Я вам надаю можливість. Де матеріали справи? Ну, я ж вам пояснив, де ви. Де? Я не почув, де ви. Я ж вам пояснив. Що ви пояснили? Мені, дивіться. Так. Ага. Витягти до вас зараз його принесу. Я не знаю. Ну, бачите, у вас нема можливості надати мені матеріали і справи. Так, а як? А як я можу? Добре. Я зачекаю, коли ви договорите, бо ми друг друга не чуємо. Я ж вам посилаюсь на певні статті, розумієте? А ви просто хочете. Я не хочу, я сказав. Добре, договоріть. Договоріть. Все, я можу сказати? На які ви статті ссилаєтесь? Я можу договорити? Мені можна вже відповідати? Будь ласка. Дякую. Прошу мене не перебивати. Згідно кодексу про адміністративні правопорушення. Я попросив мене не перебивати. Якщо ви вихований... Я ж попросив його не перебивати, це ж буде на відео, так? Ви ж чули? Так. Кримінал якийсь. А я ж вам нічого і не кажу. Ну от я ж теж думаю. Просто ми ж начебто домовились, що по черзі будемо спілкуватися. Я вас вислухав. Ви сказали все, що ви хотіли. Я хочу відповісти на ваше запитання. Що згідно кодексу про адміністративні правопорушення. Я хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи. Будь ласка, реалізуйте моє право. Не ущемляйте мене, громадянина України, або особу з іншим громадянством в моїх правах, які гарантовані мені законними актами України, як ви любите казати. Ну, чи законодавчі акти, ну, не... Як вам краще, як вам от подобається, будь ласка. Це я буду, як правильно ви скажіть, ми ж не образовані. Я не казав, що ви не образовані. Так. Я не казав, то може... ...доларів за годину навчити нас, як треба. Ну, у вас є право або погодитись, або відмовитись. Це як тренінги, от, розумієте, тренінг. А ми з вами це, от, договір усний підпишемо, як між... А дуже просто, ви почитайте. Ми вкладемо чи саме підпишемо?
А можемо укласти, можемо підписати. Можемо укласти і підписати, неважливо. Важливо, щоб у вас була фінансова можливість оплатити дані послуги. Так. Ну тоді ви, якщо ми послуги не якісні, ви маєте право від них відмовитись. Вам їх ніхто не нав'язує, вам їх пропонують. Звичайно, що є. На законних підставах покажу, звичайно. Не проблема. Ви вважаєте, що підстави є незаконними? Взагалі. Ну тому що... Це не цікаво, чому ви так вважаєте? Ну от бачите, вам цікаво, вам не цікаво. Чому не цікаво, чому ви так вважаєте? Ну тому що... Ваша думка абсолютно не авторитетна для мене. А я не прагну до того, щоб моя думка була авторитетна для вас. Галузі юриспруденції, абсолютно. Ні. Так. Ви як посадова особа не маєте права робити якісь оцінки водію. Ви... Так, так. Я вважаю, що ви спілкуєтесь некоректно. Тому що... Тому що ви... Маєте діяти тільки в рамках закону. То, що закон... Ні. То, що закон про поліцію... Чому він відходить? Він стісняється чи що? Ну так ви це скажіть йому, що це не культурно. Це ж не культурно. Він... Право є йому щось сказати чи немає? Ну а як нема? У нас у кожної людини є права. І... Скажіть йому, що некоректно, коли ти спілкуєшся з людиною, відворачуватись і уходити, спиною поворачуватись. Тому що в законі про поліцію що сказано? Що поліцейський має як спілкуватися, в тому числі з водіями, з громадянами, вічливо. Я не знаю, я не вбачаю в його діях якоїсь... Ну, звичайно, що... Ніхто не грубить, вам ніхто на вас не кричить. Ну, звичайно, що у кожної людини свої якісь розуміння коректності і некоректності, тому для посадових осіб і прописується певний порядок дій, в рамках якого вона повинна діяти, і як вона повинна себе поводити, і навіть як вона повинна виглядати, і навіть як вона повинна одягатися, коли вона знаходиться на даній службі. От. І тільки так, і ніяк інакше повинна ця особа посадова діяти. А от людина, яка не є посадовою особою, в даному випадку водій або громадянин України, він може робити все, що не заборонено законом. Розумієте? Це дві великі різниці. Дві великі різниці. Так а як же інспектору спілкуватися? Ну як, він щось підходить, розмовляє, потім, коли громадянин йому відповідає на ті питання, які він поставив, він розворачується, не слухає, уходить. Це ж не вічливо, ну от як ви вважаєте? Я вважаю, що це не вічливо. От. А в законі про поліцію сказано, що має бути вічливо. А це не вічливо. Хто скаже, що це вічливо, хто скаже. Ну як, от, якщо хтось там ненормативною лексикою спілкується, то хтось скаже, то це нормально для мене, а інший скаже, а це не вічливо, я вважаю. Тому я повторю, що в законі про поліцію так і написано, як має покроково вести себе, вдягатися та діяти в даному випадку працівник поліції. Вдягатися я з вами абсолютно згоден, а от те, що ви кажете, яким повинен себе поводити... Там ну, також є, почитайте. Як, може, там буде передбачена міміка, жести, а також кожне слово... Ні, тому що у мене посвідчення є. Як ви думаєте, я оце їжу? Ви бачите номера? Звідки машина? Я оце їжу... Ну, тобто я їжу по всій Україні без посвідчення водія. Я похож на от этого.
нас, ну, правопорушники на території України. Я розумію. І теракти, і що хочеш, і там от ці от БТР, не БТР, як стоїть. Ловить, щоб через закриту границю ніхто не проскочив. Все правильно. Все правильно, надо бдіти, а не витрачати час на. Я? Ну, ми по. Звичайно, ми от поспілкувались. Ви вже такі далекі дискусії. Ну, так. Я ж. Я ж вас силою не тримаю, так? Це ж не я біля вас зупинився і не підійшов, і не начав там. А що ви тут зупиняєте? Ага, а куди ми 200 гривень скрутили в трубочку? І так далі. Ні? Я ж собі їхав. Ви мене зупинили. От ми стоїмо і спілкуємося. Давай. Дякую. Вам гарної служби і поменше правопорушників. До побачення.